всім любителям спорту! Сьогодні наш тренер Олена Бендерська познайомить вас із таким видом спорту, як сайклінг. Сьогодні ми ознайомлюємося, як взагалі потрібно підходити до сайклу, що це таке. І найбільш базове заняття у нас проходить якраз іменно з ознайомлення. Сьогодні ми якраз представимо вам, як це потрібно робити. У нас є кілька положень рук, як зараз ви бачите у Вікторії перше положення рук. Також у нас існує друге положення рук, третє положення рук і четверте, так називаємо, спринтерське положення рук. При этом всем у нас спина всегда остается ровная, естественный изгиб. Локти мы никогда не кладем, даже когда у нас спринтерская, мы можем чуть-чуть наклониться больше к рулю. Лопатки мы не сводим, спинка ровная, но при этом все равно локти у нас остаются на весу. Также очень важно заметить, что во время тренировки нам необходимо с собой водичка и полотенце, хотя бы потому, что это высокоинтенсивная тренировка, которая настолько сильна, що нам постійно хочеться пити, і постійно ми мокрі. Тож сьогодні на занятті ми дізналися правила тренування на сайклінгу. Соблюдайте правила і будьте здорові!